Розмалюємо світ кольором надії. Акцію під такою назвою провели мистецькі факультети навчальних закладів Тернополя, розповідає Оксана Павлишин. Мистецтво – це пошук прекрасного у буденному. А художники – це люди, які черпають джерела своїх творінь звідусіль. Акцію, приурочену до Дня художника, ініціювали студенти та викладачі факультету мистецтв Тернопільського національного педуніверситету імені Володимира Гнатюка. Приєдналися до них студенти-дизайнери ще кількох навчальних закладів. Ідея в нас виникла ще минулого року. Ми представляємо Тернопільський національний педагогічний університет імені Володимира Гнатюка. Але цього року ми підключили з нагоди Дня художника, який відбудеться 11 жовтня, тобто в неділю, ми підключили ще всі мистецькі навчальні заклади, які дають освіту художника або дизайнера. Цих мистецьких акцій, цих мистецьких навчальних закладів в Тернополі є 4. Але, на превеликий жаль, навіть тернополяни не знають про те, що вони такі є. І мета акції – показати те, що в Тернополі є все-таки мистецька освіта, і це прекрасно, це кольорово, це весело, це креативно, це творчо. І тому от сьогодні нас набагато більше. Наші дітки, студенти Тернопільського національного педуніверситету, придумали собі таку акцію самостійно. В честь Дня художника вони випікали імбирне печиво в вигляді палітр. Вчора вони його розписали, тобто печиво випечено 2 дні тому, вчора воно розписано вручну. І сьогодні вони проводять акцію «Допоможи онкохворій дитині». Тобто гроші, вилучені від цього печива, спеченого здоровими дітками, підуть на лікування онкохворим дітям. Акція, що проходила на театральному майдані, мала ще й благодійну барву. Випікали печиво. Скажіть, будь ласка, що це для вас брати участь в такій акції? Ну, для нас це дуже важливо, оскільки хочеться віддати себе, частиночку своєї уваги, частиночку свого тепла діткам, які в цьому потребують. В принципі, ми не дуже багато затратили часу, але ми можемо спасти якесь життя. Це дуже принесло нам задоволення. Було приємно це робити. Ви навчаєтесь на такому творчому факультеті. Що для вас означає бути художником? Ой, це справа всього життя. Це стиль життя художник. Чим відрізняються художники від звичайних людей? Ну, я не знаю, напевно, способом мислення. Якось і по-іншому сприймається світ. Бачимо красу в усіх простих речах. Тож зі святом вас, шановні художники! Натхнення вам, творчого горіння! Хай ваші чуйні серця та барви надії рятують цей світ від сірої буденності, зла та байдужості!